Капітальний ремонт дороги поблизу села Оноківці завершений. Про це інформує заступник голови облдержадміністрації Іштван Петрушка. За його словами, тут здійснили фрезерування старого дорожнього полотна та влаштували вирівнювальний шар і покриття щебеневомастичним асфальтобетоном. Цього року в області планують відновити 265 кілометрів автошляхів державного значення. Європейські дороги у Закарпатті завдяки амбітній ініціативі президента вже стають реальністю, зазначив Іштван Петрушка. У службі автомобільних доріг у Закарпатській області повідомляють, на проведення ремонту доріг у регіоні у 2021 році із державного бюджету виділили понад 3,6 мільярда гривень.